Просто унікальні кадри. Українська розвідка показала відео рятувальної спецоперації, яку наші військові провели в Афганістані. Для того, щоб забрати людей з евакуаційного списку, спецпризначенці Головного управління розвідки Міноборони пішки виходили за межі безпечного периметра аеропорту Кабула. На таку ризиковану операцію наважилися лише наші хлопці, адже територія за периметром литовища була під цілковитим контролем бойовиків Талібану. Тоді нашим бійцям вдалося забрати не тільки українців, а й громадян інших держав, зокрема представників ООН, членів різних правозахисних організацій та журналістів і афганців, які співпрацювали з коаліційною адміністрацією. Незважаючи на те, що Україна не мала своїх миротворчих підрозділів в Афганістані, наші спецпризначенці евакуювали понад 700 людей із небезпечної території. Як повідомив очільник МЗС цього тижня Дмитро Кулеба, на евакуацію з Афганістану ще чекають близько 200 наших співвітчизників, і українські дипломати разом із силовиками нині шукають можливостей забрати їх додому.